Навчання НАТО – одні із найбільших у Європі. Розпочалися у Німеччині, про це повідомляє Deutsche Welle. Йдеться про відпрацювання спільних повітряних операцій, спрямованих на посилення співпраці з країнами-партнерами, а також на обмін авіаційним і технічним досвідом. На німецькій авіабазі у тактичних навчаннях військово-повітряних сил НАТО беруть участь близько 60 винищувачів інших бойових літаків. До маневрів приєдналися близько 1100 військовослужбовців з 11 країн Альянсу, а також Австрії та Швейцарії. Навчання проводитимуться до 14 червня, є одними із найбільших зі спільних повітряних операцій у Європі.